Були зроблені офіційні запити. Там цікавіше розкажуть про всякі нюанси і нестиковки, але це головне управління Державної санепідслужби у Київській області. От вони дають дані, значить, 76 тисяч тонн викидів за один рік. Це тисяч сімдесят це залізничний вагон, тобто це тисячу вагонів. Один потяг це ну, максимум 50 вагонів. Тобто, ви має, тобто, 100 вагонів це два потяги, тисячу. Тобто, ми розуміємо, це величезна кількість. Що там викидається? Терпільська дрез, е, ТЕС, як вона зараз називається, була побудована в 70-х роках. Це було одне з найсучасніших підприємств колишнього Радянського Союзу. Вона використовувала одночасне донбаський штип, так називаємо це певний сорт донбаського вугілля, який підсвічувався, тобто додавався природний газ з газопроводу. Значить, там були встановлені електричні фільтри, за які були зроблені за несучасними на той час західними технологіями, які дозволяли. Затримувати до 98% викидів оцих от твердих частинок від вугілля. Певний час це відбувалося, а в 90-х роках ситуація з контролем змінилася, і фактично ці фільтри перестали використовувати. Чому? Для того, щоб їх використовувати, їх потрібно періодично очищати, зупиняти на певний термін. Весь технологічний процес. Звичайно, це збитки. І оскільки контроль ослабшав, то на той час вже його перестали робити. Значить, Дослідження, польові дослідження, які я проводив із студентами Київського університету на початку 90-х, тобто це було більше 20 років тому назад, і є ці дані, показували. От ми досліджували безпосередньо кадмій, Свинець. І деякі радіоактивні, це так звані важкі метали. Значить, на той час, при тому, що ці фільтри працювали, їх вміст в ґрунті перевищував гранично допустимі концентрації. На сьогоднішній день, тобто, на, тобто ми що говоримо? Крім викидів сірки, е, вуглецевого газу і так далі, там дуже багато цих твердих часток, які містять всю там, блицю Мінделеєва. В результаті згорання відбувається збагачення, тобто тільки е, те, що органічна частина вугілля спалюється, залишаються саме ці мікроелементи, які Є шкідливими. І відповідно, коли вони потрапляють в ґрунт, далі через воду, через рослини, вони потрапляють в організм людини. Я зробив тоді дослідження, як це ця міграція відбувається за трафічним ланцюгом, тобто з ґрунту до організму людини. Тобто, можна сказати, що шкода. Досить висока, і за останні роки вона тільки зросла. От наш колега Медик ну, досить яскраво про це розповів. Тобто, на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що ця теплова електростанція, яка знаходиться в масиві, який фактично є дачним і престижним, тобто там в семи кілометрах від конче Заспи, і самі села навколо неї. Є дуже престижними з досить дорогою землею, котеджними будинками, і так далі. Насправді є екологічно небезпечними.